На календарі 10 квітня. Традиційно в цій порі інформаційна картина дня готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні говоримо про таке. Прийняті рішення. В Мукачеві засідали члени виконкому. Поліцейська ДТП. На Берегівщині автівка правоохоронців злетіла в кювет. Не дороги, а напрямки. Стан шляхів на Мукачевщині. Відзначення 25-ї річниці. Концертна програма хору «Кантус». Освячення пасок. Божественні літургії для наймолодших вірників. Доба в АТО, 35 обстрілів, бойовики застосовують артилерію, є поранені. Минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 35 обстрілів позицій сил АТО, надалі застосовуючи озброєння, заборонене Мінськими угодами. У результаті троє українських воїнів зазнали поранень. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої артилерії бойовики обстріляли позиції Збройних сил України в районі Широкиного та Лебединського, а також поблизу Водяного. Президент України Петро Порошенко заявив, що антитерористична операція на Донбасі закінчиться у травні. Цитую, дата закінчення АТО буде в травні. Ми переходимо до іншого формату оборони країни відповідно до прийнятого закону про реінтеграцію Донбасу. Ми запроваджуємо нові, більш ефективні заходи із застосуванням Збройних сил, сказав президент України. Кінець цитати. З початку року понад 50,5 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки». Програма передбачає надання за рецептом лікаря в аптеці певних медикаментів безкоштовно або з несуттєвою доплатою хворим на серцево-судинні захворювання, астму та цукровий діабет другого типу. Для Закарпаття на реалізацію програми цього року передбачено понад 32 мільйони гривень. Область станом на 1 квітня вже отримала понад 8 мільйонів гривень. І згідно із розпорядженням голови Закарпатської ОДА розподілила кошти між районами та містами краю, а місцева влада між визначеними на місцях медичними установами. 11 із 14 членів виконавчого комітету зібралися в Мукачівській ратуші на чергове засідання. На порядку денному 9 питань. Серед найважливіших – затвердження тарифів. Зокрема, вартість послуг з централізованого водопостачання та водовідведення зросте майже удвічі. Тариф на послуги з вивезення, складування і захоронення твердих побутових відходів для бюджетних установ та юридичних осіб пропонується затвердити на рівні 23 гривні 83 копійки за кубометр. Детальніше про прийняті рішення розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. З 10 гривень 8 копійок до 18,75 за кубометр. Майже удвічі зріс тариф на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. А з використання внутрішньобудинкових систем її вартість – 19 гривень 66 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому на черговому засіданні. З метою забезпечення потреб громадян якісними послугами з централізованого водопостачання та водовідведення та приведення відповідності розміру тарифів до відповідні послуги, які не залежать від підприємства на підвищення розміру мінімальної заробітної плати і також нарахування на неї нарахування, тариф на електроенергію піднялися. І тому підготовлено це рішення про затвердження вартості нових тарифів. Або ми і далі будемо дотувати комунальне підприємство з міського бюджету, або підняти тариф до реального економічного показника. 10 із 11 присутніх членів виконкому проголосували за, один утримався. Радують якимись своїми позитивними рішеннями, все для народу, як завжди. Ну, я рахую, можливо, вони з своїх зарплат можуть дозволити собі такі тарифи, але пересічний громадянин, нехай подивляться реально, які зарплати, які пенсії у людей, і тоді з цього виходять. Та не добре, не добре. Я не такого не підтримую. Любі підвищення тарифів для населення дуже погано. Мені цікаво, вони так пенсію піднімуть, щоб можна було платити і користуватися водою. На даний момент ми і так економимо. Раніше ми користували десь порядка 6-7 кубів, а тепер вкладаємо ще в 2. Таке. Такі реалії життя. Отрицательно, що ми можемо сказати, тільки отрицательно. Пусть піднімуть зарплату в 2 рази більше, ми не проти, тоді води в 2 рази більше. Ну, звісно, хотілося б жити краще, однозначно. Просто неможливо пенсіонерам виживати. Ну, субсидію ми отримуємо, ну, то спасіння. А так я не знаю, як люди, хто платить за все це. Просто шкода людей, люди практично, виходить, то, що заробили, всього дати треба за комунальні послуги. Це дуже важко. Людям важко, мені шкода людей і всіх нас, на жаль.
23 гривні 83 копійки за кубометр або 128 гривень 46 копійок за тонну. Такий тариф на послуги з вивезення, складування та захоронення твердих побутових відходів для бюджетних установ та юридичних осіб затвердили члени виконкому. Для порівняння, попередній тариф складав відповідно 14 гривень 22 копійки та 76 гривень 22. Крім того, прийняли рішення про оголошення конкурсу на міські автобусні перевезення пасажирів та затвердили два нові маршрути – номер 12 та 13. 12-й маршрут – це митрополит Володимир Борисів-Івано-Франка, а 13-й – Гойдель, Тіберезо-Клементин. Серед прийнятих рішень – оприлюднення правил приймання стічних вод до системи централізованого водопостачання для ознайомлення містян, приватизація квартир, присвоєння поштових адрес, організація літніх мовних таборів при школах. Освітня школа номер 7, номер 13, спеціалізована школа номер 4, НВК номер 10, НВК за першого ступеня гімназія – це табори. Мовні табори з даним перебуванням та при ЗОШ номер 20, НВК номер 6, НВК номер 11, табори з даним перебуванням, безкоштовний відпочинок для 700 дітей з різних кількових категорій. 28 розпоряджень міського голови були прийняті між засіданнями виконкому, з якими ознайомили присутніх наприкінці. Угорці обговорюють результати парламентських виборів, які виграла правляча коаліція під керівництвом прем'єра Віктора Орбана. Партії, що входять в правлячу коаліцію, набрали близько 49% голосів. На другому місці – праворадикальний та національно-консервативний рух за кращу Угорщину «Йобік» – 20%. Саме у провінції виборці активно підтримували правлячу коаліцію. Закордонні угорці переважно голосували за «Фідес», угорські заробітчани – за партію «Йобік». Хоча обробка голосів, надісланих поштою, все ще триває, але попередні результати підтверджують сподівання партії влади. ДТП на Бергівщині. Автополіції на швидкості не вписалося у поворот, протаранило дерево і вилетіло в кювет. Аварія сталася в понеділок 9 квітня. Жінку-пасажира доставили до реанімації. Деталі залишаю за своїми колегами. Саме тут 9 квітня близько 15:30 сталася жахлива аварія. Водій поліцейської автівки «Шкода» вилетів у кювет, перед тим зіштовхнувся із деревом. У машині також знаходилося ще двоє пасажирів, також працівників закарпатської поліції. Найбільше постраждала одна жінка-пасажир, яку потім швидка забрала у реанімацію. У мережі вже оприлюднили відео із камер спостереження, на яких видно, як поліцейська автівка на великій швидкості злітає з дороги та врізається у дерево. Мордехай Майер записав відео з очевидцями аварії, які розповіли, що один із пасажирів намагався втекти з місця ДТП, а водій тим часом намагався витягти з машини постраждалу пасажирку. Лікарня була тут, і він утікав, а людина втікала. О, ви втекали, да? Так, але пасажир не втікав. Скоро тут. Ми її витягували. Так, хто втикав? Водій чи пасажир? Щоб він був трезвий та не втікав. А водій? Намагався дівчину рятувати, бо машина стояла на Ріброві. Він сам хотів перевертати машину. І водій, була машина, і дівчини рука лише так, під машини. А скільки людей були в машині? Троє. Два пацани і один. Вони все були працівники міліції? Так, так. Поліції? Але в гражданці. А, вони були в гражданці? Також відомо, що учасниками ДТП стали полісмени. Як зазначає керівник поліції у Закарпатській області Роман Стефанишин, цю справу він взяв під особистий контроль. За фактом ДТП з участю службового автомобіля в Бергівському районі вже відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України та розпочато службову перевірку, яка перебуває на моєму особистому контролі. Всі працівники поліції, які перебували в авто на момент ДТП, вже відсторонені від служби. Позиція поліції в таких випадках є принциповою. Винні особи будуть покарані. Результати перевірки ми доведемо до громадськості та засобів масової інформації. У Головному управлінні Національної поліції зазначають, що підслідність у даному кримінальному провадженні визначено за управлінням СБУ в Закарпатській області. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Закарпатської області. На Великдень закарпатські полісмени зупинили рекордну кількість п'яних за кермом. В 10 районах області задокументовано 21 такий випадок. Для порівняння, за весь перший квартал 2018 року складено 479 таких протоколів. За перше керування у стані сп'яніння передбачено штраф у розмірі 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк 1 рік. За повторне аналогічне порушення штраф 20 400 гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк 3 роки.
В Україні у водіїв, які вперше отримали водійське посвідчення і були позбавлені права на керування транспортними засобами, назавжди будуть забирати права. Відповідну постанову Кабінету міністрів опубліковано на урядовому порталі. В МВС також нагадали, що вже також працює новий порядок видачі посвідчення водія. Відтепер перше посвідчення видаватиметься на 2 роки з правом обміну на постійне, у разі якщо протягом 2 років з дня його видачі особою не було вчинено 3 і більше адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Якщо таких порушень було не більше 2 або взагалі не було, громадянин обмінює тимчасове посвідчення на постійне. 18 мільйонів 200 тисяч гривень виділили на відновлення автомобільних шляхів загального користування місцевого значення Мукачівщини. Капітальні та середні поточні ремонти доріг, які з початку цього року передали на баланс району, а це майже 40 об'єктів, профінансують у 2018 році за рахунок субвенції із державного бюджету до місцевих скарбниць. Деталі в наступному сюжеті. Село Дерцин від траси всього 2 кілометри. Проте долати цю відстань по ямам треба хвилин 20. Але коли заїхати у сам населений пункт, стає зрозуміло, що і тут дорога не краща. Ніяка дорога у нас. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз було тут у нас ремонт. А в інших селях ще хуже. Давно і зразу іспортилося. Так що відділили, як будто ремонтували, і так ремонтували. Сільський голова підтвердив, що періодично ямкові ремонти тут проводилися. Поточні ремонти були майже кожен рік, 50 або прошлий рік було 50 тисяч, перед того було 100 тисяч виділено на поточний ремонт. Ну то дуже каплі в море, дуже малі кошти. Шукаємо фірми і запрошуємо їх до участі в тендерах, але фірми, які мають свою техніку хорошу, і Б, ми будемо прописувати в тендерних умовах обов'язково такий собі депозит, яка буде свідчити про те, що фірма все ж таки має дійсно потужності, що вона серйозна. Бо ми мали вже справу з фірмами, які вони тільки на папері існують. Вони виграють тендери, а потім вони торгують цими тендерами. Цього року за рахунок субвенції з державного бюджету відремонтують цю ділянку дороги. Це 11 кілометрів від повороту з траси через село Дерцин аж до села Форнош. На фінансування робіт виділили 1 мільйон гривень. Проектно-кошторисна документація на стадії виготовлення. Потім оголосять тендер і починатимуть ремонт. Орієнтовно у червні. Загалом на Мукачівщині за державні кошти відремонтують майже 40 об'єктів, на які виділили 18 мільйонів 200 тисяч гривень. У Мукачеві в центрі міста на площі Духновича водій двічі пошкодив шлагбаум, аби проїхати на автівці. За цим фактом інспекторами муніципальної міліції було викликано патрульну поліцію, які в свою чергу склали відповідні матеріали та передали на розгляд дільничному для прийняття рішення. Вбивство на Великдень на Ужгородщині зарізали молодого чоловіка. Правоохоронці встановили, що напередодні вбивства в будинку, де трапилася трагедія, відпочивали 4 осіб. Всі вони були колегами. Між 20-річним жителем Житомирської області та 22-річним мешканцем Дніпропетровщини відбувся конфлікт, у результаті якого останній вдарив кухонним ножем опонента в груди. Потерпілий від отриманої травми помер в Ужгородській районній лікарні. Вже за деякий час правоохоронці знайшли імовірного вбивцю. Слідство наразі триває. В області зникли 2 неповнолітні дівчини. До поліцейських чергової частини Берегівського відділу поліції звернулася вихователь дитячого притулку, що в селищі Батьово, і повідомила про зникнення їхніх вихованок – 14-річної Найдюк Гани, мешканки Київської області, та 15-річної Мар'яни Прикоп із Дячівщини. Усі, хто володіє будь-якою інформацією щодо місця знаходження неповнолітніх, правоохоронці просять повідомити за номером 102 або ж до будь-якого найближчого відділення поліції. Селянам не заборонятимуть продавати м'ясо та молоко. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман прокоментував можливу заборону. За словами прем'єра, ніякої заборони не існує і не буде, а якщо десь таку заборону ведуть, то з ініціаторами буде жорстка розмова. Гройсман підкреслив, продукція повинна бути безпечною. Тому необхідний контроль гігієнічних заходів при надої та забої. І зробити це неважко.
Ужгородський хор «Кантус» відзначив 25 років. У рамках ювілею в різних куточках Закарпаття учасники хору проведуть концертні програми. Новий репертуар, нові ідеї та бажання подарувати хорошу музику спонукають хористів все більше і більше готуватися до виступів. На одній із репетицій побували і мої колеги. Вони ж розкажуть детальніше. Саме так звучить генеральна репетиція хору «Кантус». Музиканти готуються до ряду концертів, які запланували на квітень. Приурочили їх до ювілею, який відзначили нещодавно. Ми в грудні відзначили 25 років, як «Кантусу» виповнилося як професійному хору. В 92-му році ми отримали вже професійний статус, і зараз він є професійним колективом. І тому до цієї дати якісь підсумки, ми робили великий різдвяний концерт, і не тільки його, і взагалі в планах. І можу сказати, що цим концертом це не закінчилося, ми для себе визначили цей рік взагалі ювілейним. В рамках ювілею учасники хору планують зустрітися із закордонними колегами, провести 8-й фестиваль сучасної духовної музики, а також турне містами Закарпаття. Ми маємо таку можливість зараз побувати в різних областях. Вже відбулися в Берегові, Виноградові такі тури у лютому місяці. Наступна наша зупинка буде Мукачево. Це 12 квітня, саме в християнському центрі. Будуть концерти, два концерти. Один концерт для молоді, один до дорослої публіки. Ми готуємося і хочемо показати найкраще, що у нас є за ці роки оновлена нова програма, різноманітні програми, тому чекаємо, запрошуємо всіх і чекаємо на ці концерти, бо нам важливо поділитися цим з глядачем. Як каже Еміл Сокач, для закарпатського глядача підготували нову програму, де можна буде почути як твори вже відомих композиторів, так само і молодих. Та найголовніше – це готовність слухачів до творів різної складності, додає художній керівник хору. Коли ми їздили на ці концерти, можливо, ми недооцінювали глядача. Рівень. Сказали, а це для них буде складно, це вони не будуть слухати, це не цікаво буде. І завжди робили якийсь такий, можливо, облегшений варіант такий в тих концертах. Зараз програма буде навпаки. І ми на тих концертах, яких вже побували, подивилися, що публіка дуже, якщо це якісна музика виконання, якщо це вартісні твори, люди слухають і драматичні твори, які потребують такого проникливого, і ліричні якісь композиції, і все, і духовну музику, тобто сприймають все. У хорі співає близько 25 чоловік і всі професіонали своєї справи. Серед них і Ондра Штазінгер. Хлопець став учасником хору ще в 2000 році, коли навчався на 5-му курсі консерваторії у Львові. Та, як каже, сам співати почав ще раніше. Хорі, я можна сказати, я з дитинства. В Мукачеві хор хлопчиків, потім училище, консерваторія, тобто це з дитинства, я співаю в хорі. Я можу сказати, що це моє життя. Усі учасники хору «Кантус» відзначають теплу атмосферу, яка панує в колективі. Одна велика родина, каже про хор Людмила Славець. Родинна така атмосфера в колективі, тому що це є дуже рідкість, коли ти попадаєш в колектив, і тут всі як свої. І всі тебе сприймають, якби вже тебе давно знають. Ти попадаєш в цю атмосферу, причому всі якісь споріднені душі. У травні українці матимуть 10 офіційних вихідних і свят. Два передсвяткові дні, 5 і 8 травня, будуть скорочені на одну годину. 4 офіційні вихідні українці матимуть з 28 квітня по 1 травня. Саме ці вихідні приурочені до Дня праці. День перемоги 9 травня святкуватимуть у середу. Ще один офіційний вихідний – свято Трійці. У нинішньому році припадає на неділю 27 травня. Понеділок 28 травня також буде вихідним.
Ввечері напередодні Воскресіння Христового на Закарпаття прибув благодатний вогонь з Єрусалиму, який зійшов у храмі Господньому. На символ благословення Божого напередодні свята традиційно чекали сотні тисяч прочан. Вже традиційно священнослужителі благодатний вогонь передають вірянам до всіх населених пунктів Закарпаття, сповіщаючи радісну звістку про Воскресіння Христове, Божу любов та спасіння людства. До організації доставки благодатного вогню на Закарпатті долучилися народні депутати Роберт Горват, Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Павло Балога, голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, депутати Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький, Валерій Мурга, Михайло Кіш, Хуцький міський голова Володимир Кащук, керівник Закарпатської ДФС Станіслав Балуєв, керівник поліції Закарпатської області Роман Стефанишин, а також Ілля Токар, Валерій Пересоляк, Василь Кузьма, Роберт Бровді. Символ Воскресіння, який сповіщає радісну звістку про життя та добру волю, зійшов у Велику суботу о 14 годині 17 хвилин за київським часом. Наразі триває святкування Великодня. Великодні свята тривають. Святкування розпочалися у храмах нашого краю, де відбулися святкові богослужіння. Віряни прийшли до церков з пасками, крашенками та традиційними великодніми стравами. Святкування Воскресіння Господнього триває цілий тиждень, а богослужіння в храмі відбувається при відчинених царських вратах на знак того, що тепер Воскресінням Христовим відкриті для всіх врата Царства Божого. У Мукачівському православному соборі християн з найсвітлішим святом вітав єпископ Феодор. Вітаю всіх вас з праздником Пасхи, нехай Господь милосердний благословить нас добрим здоров'ям, кріпості душевної, тілесних сил, укріпить нас молитися, трудитися во славу Божою для нашої рідної землі української, для кожного з нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрешає в Червоному Городі! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Великодня літургія відбулася і в Успенському соборі, що в Мукачеві. Чимало вірян відвідало святкове богослужіння в цьому храмі. Христос воскрес! До Ужгородського Хрестовоздвиженського кафедрального греко-католицького собору для того, аби помолитися та освятити свої кошики Великодньої ночі, прийшло чимало вірян. Христос воскресе! Вірники громади церкви Покрови Пресвятої Богородиці, Української православної церкви, Київського патріархату, що в Перечині, також відзначили свято Воскресіння Христового молитвою. Христос воскрес! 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 Великдень – одне з основних релігійних свят. Воно займає особливе місце у серцях усіх вірян. Тому тисячі закарпатців у святкову ніч молилися за здоров'я, добробут та мир у храмах нашого краю. Служба для найменших у Мукачівській Свято-Михайлівській церкві греко-католицької єпархії в перший день Великодня освячували кошики наймолодшим прихожанам. Чим наповнювали їх наймолодші вірники, дивіться в наступному сюжеті. Служба для наймолодших вірників не менш урочиста за інші. До свята діти готувались старанно, складали великодній кошик та самі його прикрашали. Я сьогодні склала кошик, склала туди Пасху, яйця, писанки, свічку. Я поклала до свого кошика шоколадні яйця і конфети і Пасху. У мами кошику є пляники, кіндери, шоколадні яєчка, макарони і кіндери, і Пасха.
і свічка, щоб запалити. За словами дорослих, Великдень – свято, яке вже змалечку вчить дітлахів багатьом важливим речам. А головне – вірі, справедливості та любові до ближнього. Це свято для нас надзвичайно важливе, тому що це є відродження, воскресіння. Воно в наших душах світле і настільки радісне. От, і ми постійно ходимо сюди, це наша церква, з дітками привчаємо їх, щоб вони теж розуміли, що в житті дуже важливо мати віру в Бога, жити по справедливості, жити в мирі, в злагоді. Ми сьогодні прийшли посадити пасочку, так, принесли в кошику пасочку. Це дуже важливе свято в році. Бажаємо всім благословення, Божої благодаті, миру і спокою в душах. Апостол Павло учить нас, що віра є зі слухання. І як дитинка починає помаленьку сприймати слова, починає розуміти мову тата, мову мами, також починає розуміти і мову церкви, мову Святого Євангелія. І багато дівчаток, хлопчиків сьогодні кричали «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Я думаю, що так в серце дитини закладається ця віра у фундамент нашого спасіння, яким є воскресіння Ісуса. Урочисту службу Свято-Михайлівській церкві очолив владика Ніл, єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії. Традиційно під час богослужіння священники прославляли Сина Божого, який помер на хресті заради спасіння людства. Апостоли йшли в Поганський світ і казали, що Ісус був розп'ятий і воскрес. Він є наш Бог, Господь і Цар. І люди вірили їм. Спочатку одиниці, потім десятки, потім сотні, а потім цілий світ. Перед освяченням великодніх кошиків усі дітлахи приступили до святого причастя. І нарешті мить, яку всі чекали з нетерпінням – освячення великодніх кошиків. Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! На завершення урочистого богослужіння священники благословили освячення страви та привітали вірників з великодніми святами. Такою була остання звістка в програмі «Час 10 квітня», а вже завтра із вами в цій студії говоримо про таке. Поховали героя. У Рахові попрощалися із бійцем АТО. Дорожні питання – коли чекати кращих шляхів. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. На цьому у мене все. Для вас працював Євгеній Пасічник. Тільки хороших новин вам бажаю. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!